Зорина Брама. За 10:03 S-Club 7 у Лос-Анджелесі. О 15:15 33 квадратні метри. О 15:45 район Беверлі-Хіллз. О 16:35 пристрасті по-італійськи. О 17:30 бригада. О 18:30 чорний ворон. О 19:30 телевізійна служба. Новину 20:05 СН про спорт. О 20:15 бригада. О 21:20 сьогун. О 22:25 без табу з Ольгою Герсим'юк. О 23:35 спецпроект Анатолія Бурсюка «Тінь Христа». Чверть на першу телевізійна служба новин. За чверть перша служба розшуку дітей. За 10:01 остання барикада. Сьогодні на каналі 1+1. О 14:00 зоряна брама. О 14:50 S-Club 7. О 15:10 33 квадратні метри. О 15:40 район Беверлі-Хіллз. О 16:30 пристрасті по-італійськи. О 17:30 бригада. О 18:30 чорний ворон. О 19:30 телевізійна служба. Новину 20:05 ТСН про спорт. О 20:15 бригада. О 21:20 лінія захисту. О 22:25 без табу з Ольгою Герсим'юк. О 23:25 пристрасті по-італійськи. 25 на першу. Телевізійна служба новин. За 5 перша служба розшуку дітей. О першій остання барикада. Сьогодні на каналі 1+1. О 14 дні нашого життя. О 14:50 московські вікна. О 15:45 останній герой 2. О 17:00 33 квадратні метри. 18:40 Берегіну представляє Жаклін Бісет і Тереза Рассел у трилері «Фатальна зустріч». О 19:30 телевізійна служба новин. О 20:00 ТСН про спорт. О 20:10 Каменська. О 21:15 Моросейка 12. О 23:00 Берегіну представляє молодіжну комедію «На виправні». Та багато іншого у програмі «Прихована камера» з Сергієм Симохо. У п'ятницю 20:10 на 1+1. Річні комедії «Весільний переполох». У суботу 20:50 на 1+1. Кеттел. У неділю. 21:05 на 1+1. На 1+1 новий російський детективний серіал. Ну і як ми могли це допустити? Серійний убійця в місті, а у нас ні строчки. Агентство «Золота куля». Зібрались якось. Шустов представляє. Зараз ми герої. У неділю о 20:15 на 1+1. Время Шустова. Менти – це сила. Це сила 2. З понеділка по четвер о 21:20. Світ здивований. Просто як удар ногою у щелепу фільм «Кривавий спорт» породив 1:25 на 1+1. Найстрашніша зала нашого музею. Сходу 6. Зоряні війни у неділю 15:45 на 1+1. Це 5 березня на 1+1. Про 18:30 на каналі 1+1. Спонсор програми «Медовий місяць» – банк «Аркада». Банк вашої родини.
Медовий місяць. Дивіться у суботу о 20-й на каналі 1+1.